О полезных свойствах чеснока знают абсолютно все. Но белые зубчики, которые выглядят так аппетитно, могут стать не только причиной специфического запаха, но еще и серьезного отравления. Как выбрать качественный, а самое главное, безопасный чеснок, знает Костя Грубич. Костя, здравствуй! Привет! Ох, сегодня ты мне угодил. Чеснока! Я люблю чеснок. Я чесник готовий хвалити годинами. Єдине, щось ми зараз тобою поцілувалися. От якби я наївся чесник, то мені було б не з руки тебе цілувати. Лише вдвох треба їсти чесник для того, щоб поцілунки дарувати один одному. Да. Але все ж таки більшість людей і абсолютно справедливо цінує цей продукт за те, що він дуже корисний. Угу. Він прикрашає смак багатьох страв і найголовніше робить нас здоровішими. Більшими і більш захищеними від усіляких вірусів. Людство розпізнало цілющі властивості чеснику більше 3000 років тому. Він вважався панацеєю від багатьох хвороб ще за часів існування Месопотамії та єгипетських фараонів. Йому приписували безмежні чудодійні властивості, сила яких виліковувала все – від звичайної застуди до зубного болю та чуми. Стародавні легенди оповідають про те, що чесник вживали не тільки в їжу, але також використовували, щоб зростити зламані кістки, відганяти злих духів та вампірів. В науці раніше за все дізнались про унікальну здатність чеснику лікувати застудні захворювання. Так, Луї Пастер ще в 1858 році використовував цю рослину як антибактеріальний засіб. Чеснок багат различными витаминами, микроэлементами и биологически активными веществами. Именно они обеспечивают полезные свойства чеснока. Но, например, фитонциды, которые входят в эфирное масло, и сера, которая входит в состав чеснока, обеспечивают ему антибактериальные и противовирусные свойства. Селен обладает антиоксидантными и противоопухолевым действием. Германий поддерживает эластичность сосудистой стенки. И аллоцин, который входит в состав чеснока, способствует снижению уровня холестерина. Кстати, благодаря своему сосудистому действию, то есть улучшению проницаемости капилляров и улучшению кровоснабжения, чеснок должен входить в рацион мужчин, потому что он поддерживает эректильную функцию. Поэтому мужчины должны кушать чеснок. Но есть люди, которым чеснок не так показан. Это люди с болезнями пищеварительной системы, заболеваниями почек, которыми сердечно-сосудистыми проблемами. Поэтому они должны с осторожностью употреблять чеснок. И если хотят все-таки его кушать, то должны посоветоваться с врачом, можно ли это делать. То есть сейчас самое время есть чеснок. Кстати, я слышала, что украинский чеснок, который здесь у нас выращивают, очень полезный и по-настоящему качественный. Тому що дійсно, український чесник, він за кількістю аліцину, це найбільш такі речовини, які сприяють тому, що борються з бактеріями і роблять нас здоровішими, він лідер серед європейських чесників. Навіть, я скажу більше, і німці купують наш чесник як посадковий матеріал, німецькі фермери. В Естонії нещодавно розпочали дослідження українського чеснику для того, щоб виявити його корисні властивості. Ще дослідження не закінчилося, але ми знаємо, що за попередніми результатами, дійсно, український чесник дає дуже гарний в підсумку результат. Так що виходить? Поговорили, погордились, хорошо, будемо їсти наш чеснок, можна розходитися. В чому проблема? Проблема в тому, що на вітчизняному ринку лише 20% українського чеснику. Ой, як мало. Все інше, ну приблизно 70% це китайське, а там 10, ну це може бути Польща, різні країни, але переважна більшість це китайський чесник. І, скажу відверто, він не завжди належної якості. І саме про це ми будемо зараз розбиратися і вчити людей, як не наразитися на неякісний чесник. Я думала, що чеснок в нашій країні – це такий простий, звичайний продукт, що, чесно говоря, не обращала внимания на производителя чеснока. Як определить, де китайський, а де український чеснок? Декілька є критеріїв, досить вони прості і наглядні, але спочатку, Надійко, я хочу тебе попросити допомогти зробити один тест. Він дуже простий. Треба озброїтися рукавичками, тому що ми зараз будемо чавити чесник. У нас є два види чеснику, якого найбільше на нашому ринку. Це рідний український і китайський. Треба обчистити, ну, буквально 2-3 зубчики і вичавити у піалочку. До речі, згадую, кілька років, пам'ятаєш, була паніка щодо грипу. Угу. То всі намагалися купити чесник, і наші люди підприємливі, бабусі,
по 10, по 20 гривень продавали чесночок. Костенька, а ты не знаешь вот этот метод очистки чеснока, который значительно облегчает процесс? Нажимаешь на неочищенный зубчик, если, конечно, он тебе не нужен в идеальном состоянии, но мы же будем его выдавливать. Так. А теперь просто снимаешь и все. Боже, Надю, дякую. Конечно, наши эксперты на кухне нам давно раскрыли этот секрет, и мы им с удовольствием пользуемся. Век же, веку чисть. А я думал, что я такой кулинар вправный, я такого не чув. Конечно, ты хороший кулинар, но это просто еще один секрет. А теперь буду еще краще. Да. Дякую, ой, Надя. Пошел аромат чеснока. А ну-ка я сравню с этим. Теперь мне кажется, что он и пахнет не так. У нашего какой-то запах более ядреный. Надя, запах дає і цю пекучість аліцин. Це та речовина, яка якраз і робить чесник корисним. Вона вбиває мікроби, віруси на смерть. Але в китайському от і запаха мало. Да, і видавлюємо. Два зубчика, да? 2-3 зубчики. Протягом сьогоднішньої нашої зустрічі результат побачимо буквально за кілька хвилин. Приблизно однакова кількість. Да. Ставимо поруч. А ми тим временем продовжуємо. Які ще види є чеснока, помимо українського, китайського? Чесник розподіляється на 2 основні розряди за часом своєї посадки. На чесник озимий, відповідно його саджають восени, він росте протягом зими. І чесник яровий, його саджають навесні, а збирають відповідно восени. Більшість вітчизняного чеснику – це чесник озимий. І збирають його ранньою весною або протягом весни. А от більшість китайського чеснику – навпаки. Тут все навпаки. Він яровий. Він довше зберігається, його легше транспортувати, але його смакові і корисні якості дещо відрізняються від озимого. За зовнішнім виглядом його можна відрізнити, чесник яровий, за кількістю зубків та розміром чесничини. У яровому чесникові, ось ми бачимо його на розріз, може бути від 12 до 30 зубчиків. Ось зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, уже 10 є, штук 15 тут зубчиків. А ось наш озимий чесничок, от тут ми бачимо 4 крупних таких зубчиків, але ну максимум це 10. Ну, а зимний чеснок не храниться так довго, як хотілося б. І тому, к вот этому вот зимньому времени, його серцевина вже достатньо заметна. Звісно, вкусові його качества стрімительно ухудшаються к весні. А якщо врахувати те, що на український ринок більшість китайського чеснику потрапляє на останньому терміні зберігання, хоча термін зберігання до півроку, та ще й неналежної якості, то нема чого дивуватися, що ми купуємо в магазині начебто прийнятного вигляду чесник, а буквально через тиждень-другий він у нас вдома починає жовтіти, гнити, псуватися. А я ще бачила в продажі такий чеснок, який состоїть із одного зубчика. Він ще дорожче. Цей чесничок називається «однозубка». Ось він перед тобою на столі. Ось це неочищений, а ось очищений. Його можна вирощувати двома способами. Перший спосіб – це з насіння озимого чеснику. І другий спосіб – коли однозубку забирають землі раніше, ніж вона почне ділитися. Тобто, коли маленька голівочка перетвориться на декілька зубчиків. Відповідно, мороки з вирощуванням такої однозубки більше, але господині на кухні мороки з очищенням менше. Так складається ціна висока. Ну, знаєш, мені кажеться, чим переплачувати, лучше научиться швидко і ефективно чистити чеснок, як ми з вами вже вміємо. З видами чеснока розібрались, і все-таки хочеться узнати о тих опасностях, які таїть собі полезний, казалось би, чеснок. Ну, про український чесник ми вже розповідали, який він гарний, і фактично якоїсь небезпеки тут шукати, ну, я б не волів. Можна вважати, що нам пощастило, цю рослину ще не зіпсували пестициди в українському варіанті, а от щодо китайського, тут у мене є ряд сумнівів. Справа в тому, що, по-перше, до нас з Китаю можуть часто завозити чесник неналежної, найнижчої якості. І вправі ми, українці, якщо ми маємо якісний вітчизняний, все ж таки шукати свій чесник і відмовляти у купівлі ось такого занадто білого і ненатурального чеснику. А чому він, кстати, такий білий? Не прийшло ли время розказати об этом? Надя, у нас є інформація, що інколи китайський чесник вимочують у хлорі. О.
для того, щоб він мав ось такий товарний начебто вигляд, щоб він був білосніжний, і для того, щоб бити усі мікроби, і відповідно він довше зберігається. Про це нам, до речі, розповів наш експерт, директор Асоціації «Український часник» Михайло Петрович Сорока. Китайський чеснок производиться за 12 тисяч кілометрів від нас. Комплектується, десь збирається по складам, потім це кілька місяців болтається в морі. В контейнерах. Для того, чтобы добиться прекрасного внешнего вида товарного, чеснок иногда даже вымачивают в хлоре, в растворе хлора, что является некорректным по отношению к будущему покупателю. А хлором не пахнет вроде бы. Надя, справа в тому, що китайці, вони ж розумні люди, вони ненадовго занурюють чесничок у розчин, запаху абсолютно не залишається, він вивітрюється, але колір, він свій природній, втрачає. Ось порівняй, український ось такий чесник і білий китайський. Угу. Це перша ознака. Ну, ти знаєш, Костя, я сьогодні своїм гостям пообіцяла, що ти розкажеш об особій зв'язі дуста і чеснока. Ми до сих пор не розуміємо, що би це значило. Це означає, що... Знову ж таки, у цьому пресловутому китайському часникові виробники під час вирощування обробляють ділянки сильнодіючою отрутою – ДДТ. Іншими словами, по-українському, по-народному – це дуст. ДДТ – дуст – препарат, який широко використовувався в 40-60-х роках для боротьби зі шкідливими комахами. Незважаючи на те, що його винахідник отримав Нобелівську премію, використання ДДТ заборонено в багатьох країнах світу. В СРСР цей препарат заборонили використовувати ще в 70-х роках минулого століття. Це стійке поєднання здатне накопичуватися в оточуючому середовищі, порушувати біологічну рівновагу в природі і у великих дозах є небезпечним для людини. Регулярно потрапляючи до організму разом з продуктами харчування у невеликій кількості, ДДТ поступово може в ньому накопичуватись та негативно впливати на внутрішні органи, зокрема на печінку та імунну систему людини. А великі дози ДДТ можуть призвести навіть до хронічного отруєння. Причому симптоми отруєння можуть проявитися не одразу, а через деякий час. При производстве чеснока в Китае крестьяне используют достаточно жесткие агрессивные технологии. Чеснок производится крестьянами на небольших участках, которые пытаются максимально извлечь прибыль со своего маленького участка. И получается так, что несколько культур параллельно выращивается на этом участке. В большинстве случаев чеснок выращивается в перемешку с хлопком. И когда чеснок копается, хлопок уже практически укоренился. И наступает фаза другого производства, другой культуры, при которой применяются препараты, в основе которых лежит всем известный препарат ДУСТ, научное название ДДТ, который даже при Союзе был запрещен еще в 80-е годы. На участках в течение десятков лет происходит накопление этих металлов тяжелых, которые в принципе являются канцерогенами, несут определенную угрозу не только здоровью, а в принципе как бы и жизни. Так что же, если мы будем искать украинский чеснок, то, скорее всего, пойдем за ним на рынок. У бабушек будем покупать. Это правильно? Це не факт, що бабусі не можуть продавати нам китайський, той самий китайський чесник. Да что ж ты будешь делать? Як відрізнити китайський чесник від вітчизняного? Український чесник найчастіше матиме лушпиння із рожевими такими прожилками. Дивимося на китайський відповідник. Здебільшого білого кольору. Причину ми теж знаємо. Далі. У розрізі китайський чесник складається від 12 до 30 зубчиків. Це дуже багато, тому що він яровий і, відповідно, при теплій температурі виростає така велика кількість зубчиків. Відкриваємо український. Озимий український чесник має небагато зубчиків, максимум 10. І остання ознака. Здогадаєшся ти чи ні? Донце у нашого українського чеснока з маленькими корішками, а китайський чеснок зовсім без корішков. Абсолютно точно. І причина в тому, що у Китаї обробляють кожну чесничинку спеціальним ножем. Він називається термоніж, і він як ложечкою вирізає усі корінці. Це дуже зручно з одного боку. За рахунок того, що видаляються корінці,
цей чеснок не проростает. А я вот видела в магазине, донце тоже вот так очищено, корешков нет, написано «чеснок крымский». Ну, я швидше схильний думати, що це обман покупця. Тому що вже наші люди теж розумні, читають пресу, дивляться різноманітні програми, і вже трохи у них є пересторога перед китайською продукцією. І якщо ви бачите, і тим більше там написано, що це український чесник, не вірте, поки що ми таке обладнання не придбали. Наш чесничок злегка такий волохатий, залишки корінців є. Ми так розхвалюємо сьогодні український чеснок. Я вже горжусь їм вместе з тобою, тому що він дійсно полезний і качественний. Но неужели не буває український чеснок низького качества? Ну, і на старуху буває проруха. Звичайно, буває чесник український неналежної якості. І як обрати правильний чесник, треба звертати увагу на наступні показники. Коли купуєте чесник, переконайтеся, що він достатньо твердий і сухий. От, злегка стисніть його. Якщо ви відчуєте, що він переминається під вашими пальцями, ось як цей, наприклад, то це означає, що він починає псуватися. І ще, Надю, чесник дуже чутливий до вологи. Чесник любить повітря, провітрювання і сухість. Якщо ви відчуваєте, навіть в магазині або на базарі, що чесничок вологий, що він вже починає мокріти, це вірна ознака того, що всередині він вже гнилий, і купувати такий продукт теж, звичайно, не можна. Знову ж таки, звертаємо увагу, у китайському чеснику, якщо ви купуєте його в магазині, дивимося на дно, уважно, можна пощупати, якщо воно вологе, то це означає, що теж такий чесник купувати не можна, тому що він починає гнити. Раз чеснок не любить влаги, і к температурі теж чувствителен, як його правильно хранити, щоб все-таки сохранились і полезні свойства, і подольше ми могли наслаждатися його вкусом? Надю, для того, щоб якнайдовше зберегти чесник, треба запам'ятати дві основні вимоги. Перше – це температура. Оптимальна температура для зберігання чеснику – це 4,5 градуси. Тобто це якийсь погріб, льох. За таких умов він може зберігатися навіть більше року. Звичайно, чесник можна зберігати і при кімнатній температурі, але треба, щоб це приміщення провітрювалося і щоб на чесник не потрапляло пряме сонячне проміння, взагалі будь-яке світло. Тому що при світлі чесник досить швидко починає проростати. І друга дуже важлива умова – це вологість повітря. Вона не має бути більше, ніж 50-60%. Тому що при завеликій вологі чесник набагато швидше починає псуватися, гнити. А в холодильнику можна чеснок хранити? Можна в холодильнику зберігати, тому що там температура прийнятна, але в холодильнику чим небезпечно? Тому що там перепади вологи, ми його відкриваємо, закриваємо. Тому в холодильнику його найкраще зберігати у нижній шухляді або в тому місці, де зберігаються овочі і фрукти. Там не так часто ми його турбуємо, хай він там лежить. І ще, Надійко, є наш давній, але досі живучий спосіб зберігання чесничку – це в ось таку косичку. Ну, він може бути більший, менший, в залежності, коли його посіяли, зібрали, але таким чином він на повітрі провітрюється. Єдине, що не має бути світла. Десь в коморі, в темні зберігати треба ось такий чесник. І ще чесник можна зберігати, до речі, дуже цікавий спосіб, мені розказали, у ящику із картоплею, розташувавши його між картоплинням. Таким чином він може пролежати до нового врожаю. І якщо, звичайно, ви його не з'їсте. При цьому чесник допомагає краще зберігатися картоплі своїми цілющими властивостями, тому що випаровування теж є. І ще цікавий спосіб. От мені розказували мої друзі, вони виросли в селі, якщо у вас є можливість, якщо за великий урожай чесника, то покладіть його у поліетиленовий мішечок, закопайте в землю на 30-40 сантиметрів до півметра. Зверху це місце притрусіть або листям, або тирсою, і нехай він так зимує. Навесні ви викопуєте, і о диво, перед вами свіжий чесник, неначе вчора викопаний із рядки. Як в погребі хранився, да? Так, абсолютно. Надійко, надійшов час підбити підсумки нашому експерименту. Ось, подивися, будь ласка.
український чесночок і китайський. Український пожовтів. Да, а з цим що? А цей, він бачить, позеленів, не натуральний якийсь колір, не нормальний. А цей з білого перетворився на жовтий. Це абсолютно нормально. Запах, ми вже нюхали, але чи зберігає запах? Звісно, чесноком. А тут... Какой-то тусклий, дуже, непонятный дуже аромат. Так. Надю, у мене є ще один рояль в кущах. Відкрий, будь ласка. Ти покрасив чеснок? Нічого я не фарбував. Я його просто замаринував традиційним способом. І подивіться, що вийшло. Это їсти кошмар. Це не треба. Конечно, нет. Ми навіть не знаємо, із-за чого, собственно, це произошло, но це совершенно не... І нюхати не раджу. Да, и запах даже плохой. Это совершенно не похоже на продукт питания. Кошмар. Хоча выходный материал ось він. Кстати, для того, чтобы приготовить дома настоящий вкусный моченый чеснок, а он полезнее маринованного, потому что там нет уксуса, сегодня ко мне в гости придет Аллочка Ковальчук и раскроет секреты приготовления сразу трех видов моченого чеснока. Пообещала. Я запишу рецепт. Я тоже обязательно. Отже, мы поговорили сьогодні про чесник. Здебільшого, це все ж таки суперпродукт. Вживайте чеснок, особливо у цю зимню пору, але знаєте, як правильно його обирати. Слушай, ніколи не думала, що скажу це о чесноке, але дійсно, остерігайтесь підділок, покупайте тільки качественний, вкусний і полезний чеснок. Спасибо тобі огромне. Привіт! Я радий вас бачити тут, на Ютубі. Якщо вам сподобалося, то залишайте свій коментар і діліться ним у соціальних мережах. А ще тисніть підписатися, і ви першими будете бачити нове відео, шоу «Все буде добре».